позачергова сесія міської ради скликана для вирішення, по суті, технічного, але важливого процедурного питання, а саме спрямування державної субвенції на погашення різниці в тарифах за 5 останніх років безпосередньо облтеплокомуненерго, тобто без її розподілу місцевому бюджету. Це доцільно, адже підприємство обслуговує не лише Чернігів, а й об'єкти в регіоні, повідомили в міськраді. Держава визнала, що є різниця в тарифах теплопостачальних підприємств. І ця різниця в тарифах буде фінансуватись із державного бюджету. Для прискорення платежів ми надаємо згоду обласній державній адміністрації значить, на перерахування цих коштів підприємству. І підприємство потім перераховує НАК «Нафтогаз України» і погасить свою заборгованість за спожитий природний газ. Врегулювання заборгованості теплогенеруючих підприємств за газ, спричиненої тривалим неузгодженням економічно обґрунтованих тарифів самою державою, стосується періоду до червня 2021-го. До того ж, з української казни, власне, ОТКЕ таким чином планується відшкодувати лише 215 мільйонів гривень із наявних фактично 700 мільйонів гривень збитків. Йшлося на засіданні. На сьогодні лишається заборгованість 500 мільйонів гривень. Її юридичний статус цієї заборгованості не визначений, внаслідок чого вона сформована. Це борг, який згідно чинного законодавства, який захищає постачальника газу, і в будь-який момент це домоклов меч, який висить над бюджетом міста. І якщо завтра НАК «Нафтогаз» скаже розрахуватися за газ, або не буде включено поданий газ і люди не отримують тепло, то місцевий бюджет змушений буде підписувати гарантійне зобов'язання, очевидно, якусь реструктуризацію з якимсь терміном на погашення цього боргу. За словами міського голови, якщо держава сама визнає різницю в тарифах і її відшкодовує, то як при цьому юридично можливі непоодинокі факти нарахування штрафів і пеней за несвоєчасні розрахунки підприємств, зокрема за блакитне паливо з НАК «Нафтогазом». Тобто сама держава загнала в збитки підприємства, не дала йому можливість вчасно розрахуватися за газ. І державний господарюючий суб'єкт оштрафував через суди і забрав ще можливість на цю суму штрафів і пені розрахуватися знову-таки за той же спожитий газ. Тобто юридично це, я переконаний, що це варто дослідження окремого, ці кошти треба повернути, а винних осіб, які це зробили, ще притягти до відповідальності. Ще один нюанс – це невчасна реєстрація НКРЕКП як регулюючим органом листів господарюючих компаній про перерахунок тарифів, що, на думку Владислава Трошенка, найімовірніше і є причиною накопичення облтеплокомуненерго решти колосальної заборгованості в майже півмільярда гривень, яка на сьогодні не врахована в документах. Історично ніхто з генеруючих суб'єктів або водоканалів, або будь-яких суб'єктів, тарифна політика, яких регулюється НКРЕКП, ніхто не наважувався на повищених тонах говорити з НКРЕКП, сваритися і так далі. І НКРЕКП, використовуючи це постійно, невчасно реєструвала листи з проханням про приведення тарифів до відповідних собівартості. Зокрема, Чернігівському водоканалу півтора року не реєстрували цей лист, були згенеровані збитки підприємством. Чернігівводоканал невчасно розраховувався за кредит Світового банку, на що Мінфін йому вже нараховує штрафи і пені відповідно. Тобто це яскравий приклад і яскрава ілюстрація по іншому вже комунальному підприємству. І додав, що навіть зараз на останньому засіданні Національної комісії при перегляді тарифів Чернігівводоканалу державою пропонувалося закласти в собівартість ціну електроенергії по 2 гривні 30 копійок за кіловат-годину, тоді як ринкова вартість для промисловості сягає 6 гривень. Так, комунальне підприємство також поступово заходить у глухий кут. Саме ж питання порядку денного щодо надання згоди облдержадміністрації на централізоване перерахування субвенції депутати та депутатки підтримали. Тепер на основі цього рішення ОДА спільно з обласною радою мають винести відповідне розпорядження.